Ребрендинг по-українськи. Молоді творці виступили проти брендів. Я буду сумувати. Нова ера в мистецтві. Світанги від Галини Москвітіної. Мої картини заботяться о них. Для себе я можу працювати совершенно другим образом, розвивая себе. Но это мой дар людям. Магія скляних шедеврів. Арт-Сіті у Львові. Мене ж тут не припечений, чим? Як ви вважаєте? Ні. Ви можемо навіть підійти сюди. Ні, дуже дякую.